Підсумовуємо останній робочий день цього тижня у програмі «Очі» на Першому Західному у студії Ніна Сукач. Вітаю. Терориста Путіна звинувачують у реабілітації нацизму. Усе через висловлювання бункерного в інтерв'ю Такеру Карлсону, де диктатор виправдав Гітлера за напад на Польщу. Ця розмова – лише чергова порція пропаганди і перекручування історії, тож якщо не дивилися, нічого не втратили. Міністр оборони України Рустем Умєров провів першу робочу нараду з головнокомандувачем Олександром Сирським. Окрему увагу приділили новому роду сил ЗСУ – силам безпілотних систем. Кабмін дозволив цілодобову роботу центрів комплектування, а тим часом до столиці з робочим візитом прибули представники Конгресу США з обох партій. Більше про події цієї доби в огляді. Кирилу Буданову та Валерію Залужному присвоїли найвище звання «Герой України». Нагороди вручив президент. Головний розвідник прийняв відзнаку класично, незворушно. Екс-головком двічі обійняв Зеленського. Уже чинний головнокомандувач Олександр Сирський описав завдання на посаді. У війську впроваджуватимуть нові технічні рішення, а штаби різних рівнів мають знати усі без винятку потреби фронту і враховувати їх під час детального планування дій. Головною цінністю української армії Сирський назвав життя та здоров'я бійців. Як ризикують життям, штурмуючи російські позиції, показали сили спецоперацій. Група під вогневою підтримкою безпілотників та засобів РЕБ вигнала противника з опорного пункту, захопити який не вдавалось декілька місяців. Захисники взяли панівну висоту і полонених. Це наш борт, наш. Ждемо зриву, по зриву починаємо. Авдіївка. Речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій підтвердив, що бої відбуваються вже у межах міської забудови. А так, на околицях Авдіївки над знищенням російських укриттів працюють дрони завдяки вашим донатам. Невідомі безпілотники продовжують запалювати і нафтобази на Росії, які працюють на ворожу оборонку і забезпечують пальним військо терористів. А про те, що вони терористи, росіяни нагадують щодоби. Московити скинули 7 авіабомб на Сумський район. Попередньо троє загиблих, четверо поранених. На борту російського Іл-76, який впав два тижні тому, не було наших військовополонених, твердить секретар РНБО Олексій Данілов. Водночас ми не знаємо достеменно, чи живі хлопці, яких тоді мали обміняти. Чи були там наші полонені, я вам точно можу сказати, ні. Якщо б це відбулося, то повірте, кількість біологічного матеріалу було в такій кількості, якщо вони кажуть, що там їх було 65, щоб вони обов'язково цим скористувалися, і то поле, воно б було все червоне від крові. Червоні від злості. Польські фермери знову протестують на рубежі з Україною. Заблокували 3 пункти пропуску. У точці Шегині-Медика обмежений рух не лише вантажівок, але й легковиків. Страйкують і угорські аграрії. З полегшенням зітхнули і вдихнули на повні груди рідне повітря. Під час масштабного обміну напередодні з російського полону звільнили і 4 мешканців Львівщини. Додому повернулась іще сотня захисників. Загалом визволили уже 3135 бранців. Їхні перші емоції на українській землі безцінні. Я вдома вже. Сонечко, все, я вдома, я не маю, все хорошо. А на сам кінець інтрига. У мережі з'явилось фото винищувача F-16 з українськими розпізнавальними знаками. Далі буде. Психосоціальні послуги, виклики, пропозиції, рішення. Саме про це говорили сьогодні на форумі представники обласної влади, міністерств та ті, хто безпосередньо надає ментальну підтримку українцям. Мета форуму – зібрати думки фахівців, аби знайти спільні рішення. Під час панельних дискусій обговорювали проблеми залежності і ролі сім'ї та середовища у формуванні безпеки та підтримки людини, а також супровід родин військових і внутрішньо переміщених осіб. Я хочу подякувати Львівщині за те, що я побачила і за те, що я почула. У вас дійсно є досвід, який можна перенести і масштабувати на рівень України.
робота координаційних центрів, робота центрів ветеранських у Львові, робота хабів, які на сьогодні показують приклад не тільки в Україні, а й в Європі. Крім цього, під час події анонсували новий проєкт з навчання працівників ТЦК та СП основам надання психосоціальної підтримки. Зробимо пілотний проєкт, міжміністерський проєкт на рівні області, що дасть змогу підвищити кваліфікацію працівників і функцію соціальної підтримки, яка була покладена на державу, ми справді впровадимо на рівні ТЦК. Наступного тижня ми визначимо 3 громади, які будуть брати участь в цьому. Протягом найближчих декількох місяців ми будемо проводити таке навчання, як надати психосоціальну підтримку родинам, військовослужбовцям та ветеранів, як забезпечити інформацією і необхідною допомогою по протезуванню, по реабілітації, допомога тим родинам, близькі яких знаходяться в полоні або зникли. Туроператор для ухилянтів. Зловмисник хотів незаконно переправити військовозобов'язаного за кордон, але план провалився. Правоохоронці затримали ділка у центрі Львова. Як повідомили прикордонники, свої послуги організатор переправи ухилянта оцінив у 10 тисяч доларів. Згідно задумом, він мав відвести юнака до Закарпаття та провести інструктаж щодо подальших дій. Викрили ж зловмисника на гарячому, коли той отримував гроші від клієнта. Правопорушнику загрожує до 9 років у в'язниці. Військові заслуговують на відпочинок у Дрогобичі. Жінки вийшли на протест. Вимагають ротацію для своїх чоловіків-військовослужбовців. Через акцію рух транспорту на відрізку дороги Дрогобич-Львів був ускладнений. Десятка жінок безперервно ходили пішохідним переходом, тримаючи в руках плакати з вимогами. Їхні чоловіки, військовослужбовці, несуть службу вже 22 місяці поспіль, без ротацій та часу на відновлення, тож їм час додому. Додамо, що через 1.5 години жінки акцію завершили, і рух транспорту на цій ділянці відновлено. На Турківщині обвалився міст із автомобілем. Через дорожньо-транспортну пригоду постраждав 41-річний чоловік. У якому стані водії і чому впала переправа – дивіться у сюжеті. ДТП трапилося у селі Шум'яч на автомобільній дорозі Турка-Лопушанка. Водій дачі «Логан Універсал» заїхав на міст, а от з'їхати з нього уже не зміг. Переправа обвалилася, потягнувши за собою автівку. Проїхала, наскільки підтверджують інформацію, автобус. Після того їхав таксі, машина. Водій зупинився, бо щось провалиться, зупинився ще на цьому місці, вийшов з машини, підтверджують, тільки глянув вниз, що це так, воно провалилося. На жаль, так склалося, що машина впала на праве плече руки і також притиснула машина водія машини. Постраждалого кермувальника автомобіля одразу ж транспортували у місцеву турківську лікарню. У той день черговим хірургом був Ігор Шпак. Лікар каже, потерпілого привезли у важкому, але стабільному стані. Водій був при тямі. Хворий взятий в малу операційну, де проведена була хірургічна обробка, гемостаз. Накладено імобілізацію, проведено гіпсову пов'язку, проводилися протишокові мероприємства. Травми були множинні, переломи правої верхньої кінцівки. Опісля турківської лікарні потерпілого відвезли до шпиталю Самбора, а згодом перевели до лікарні Святого Луки, що у Львові. Медики констатують, пацієнт приїхав із важкою травмою правої кінцівки і була ймовірність того, що руку зберегти не вдасться. Завдяки злагодженій роботі хірургічно-анестезичної служби, проведеного оперативного втручання, дали шанс цій кінцівці на життя. Відповідно, на сьогоднішній день кінцівка є життєздатною, правда, там є травмовано достатньо багато структур, кістки, сухожилки, нерви, судини. Тому про функцію зараз важко говорити. Нині для руху транспорту міст уже відновили. Очевидці дорожньо-транспортної пригоди пригадують день, коли переправа обвалилася. Мовляв, шляхопровід впав через постійні перепади температур та надмірну кількість води, яка підмивала конструкцію. Декілька днів перед аварією у цій місцевості позначка на термометрі впала до мінус 20. Щоправда, у день ДТП уже було плюс 15. Таких температурних гойдалок міст не витримав. Там вода підмила, то й палець там того боку плити і
Земля обвалилася. В обласному департаменті дорожнього господарства пояснюють, таких переправ на ділянці Турка-Лопушанка декілька. На відміну від решти, саме цю, де є водопропускні споруди, ще не відремонтували. Забракло коштів. Відтак, це тимчасова споруда, якою рухається транспорт. Валився не міст. Це розмило насип земляного полотна. Зараз на цій ділянці триває капітальний ремонт автомобільної дороги. І частину цієї дороги, де влаштували нову водопропускну трубу, просто розмило в зв'язку з погіршенням погодних умов та великим об'ємом води, яка була під час розмиву. Наступного 2025 року, запевняють керівники дорожнього департаменту, капітальний ремонт цієї ділянки на шляху Турка-Лопушанка мають завершити. Віталій Ковеле, Юрій Штокалюк, Юрій Маковецький, Олег Гасюк. Програма «Очі». 3 роки без даху. Конфлікт, який щонайменше дивує, трапився у Буську на Львівщині. Йдеться про двоповерховий будинок, якому вже понад 60 років. У ньому перегнили балки, що тримали дах будівлі, тому 2021-го у ОСББ почало капітальний ремонт. Однак дах перекрили не повністю, лише 6 із 8 секцій. Тож 2 квартири залишилися без покрівлі. Плівку, що слугувала накриттям, порвав вітер, а у помешканнях оселились сирість та пліснява. Ситуацію вивчали наші журналісти. Про те, що дах будинку вже в аварійному стані, мешканці дізналися 2017 року. Тоді на ремонт погоджувалися всі, окрім 2 власниць квартир. Через це роботи відкладали. Та 2021 року в ОСББ вирішили, що тягнути вже нема куди. Прийшла комісія, і вони написали акт про аварійний стан будинку. І в зв'язку з чим ми прийняли рішення зробити капітальний ремонт. Дах поміняли над квартирами тих, хто заплатив. Натомість над 2 помешканнями замість покрівлі натягнули плівку. Капітальний ремонт даху було в тому, що весь дах був знятий, весь. І бачите, балки, лати нові. І вони пов'язані між собою і пов'язані, от бачите, пов'язані з будинком. І минути ті балки не ставити, минути 2 квартири неможливо. Важливо, що попередньо будинок був у власності міста, тому після створення ОСББ жителі скористалися програмою, яка передбачала часткове погашення витрат, тобто 70% від загальної суми, потрібної на ремонт даху, компенсувала міська рада. Решту збирали мешканці. Ділили порівну на всіх. Ось тут і розпочалися суперечки. Якщо всі сусіди погоджувалися, то пані Олександра з 7-ї квартири – ні. Ні, нас більшість рішила по 10 тисяч, а ти рішила по квадратних метрах. Ми юридична особа, Марія Іванівна, ми маємо жити по закону, а не по тому, що ви собі рішили. Ну то що, наш більшість рішили, бо ми хотіли перекрити дах. В законі є, відповідно, площі квартири. Або за рішенням зборів. Марія Ільницька живе в цьому будинку понад 30 років. Каже, що перекривати дах було обов'язково, бо її квартиру, що на 2-му поверсі, постійно затоплювало. Я 5 років підряд кожної осені ремонтувала над собою дах, той, щоб мені в зимі не текло. Отут ми теж засідали всі, рішили всі дати по 10 тисяч. Проголосувала більшість, на 6 проголосувала, вони не голосували, бо вони не хотіли здавати. А ми всі, бо їм не текло. Тепер же, коли дах зняли, почало текти. Пліснява поселилась на стінах квартири пані Олександри, а електроенергія і зовсім зникла. Саме ця жінка спершу не погоджувалася здавати гроші на ремонт. І саме над її квартирою даху і досі нема. Вона повністю промокла. Горище повністю, давно вже промокло. Тобто знищене горищене. Світло пропало, вже нема світла. Ой, то вибивало, то вже зовсім немає світла. На 2021 рік ремонт даху вартував 796 тисяч гривень. Левову частку 70%, а це 557 тисяч, мала б сплатити Буська міська рада. Решта суми за мешканцями. Та Олександра довго не погоджувалася оплачувати свою частку, адже вважає, що 100% ремонту мають оплатити з міського бюджету. Міська рада проводила ремонт будинків за рахунок коштів міського бюджету. На протязі 3 років міська
за рахунок коштів перекрито 47 будинків міста Буська. Чому? Він з нас усно, бо письмово такої не було від нього, ні рішення сесії не було, ні письмової з нього вказівки. Він усно говорив разом з нашим головою ОСББ, що ми маємо здати 30%. Урешті з Олександри Яковець стягнули на ремонт гроші через суд. Зі ще однієї мешканки, хоча щодо неї теж є рішення суду, гроші не стягнули, бо в неї нічого, окрім пенсії, немає. До того ж, слова обуреної мешканки заперечує міський голова. Каже, допомагали міняти дах у багатьох буських багатоповерхівках. Але у співфінансуванні 70 на 30. Ну, не може міська рада фінансувати дві квартири 100%, а шість квартир тільки 70%. У нас є положення, згідно по якому ми діємо і виділяємо кошти. Поки тривали суперечки між мером, головою ОСББ та мешканцями, хто і скільки має платити, розпочалася повномасштабна війна. У цей час виплати з бюджетів обмежили лише на першочергові витрати. Відтак, ОСББ отримало від міської ради менше половини обіцяного, тільки 247 тисяч гривень. 2024-го, обіцяє мер, ситуація дещо покращилася, і вони зможуть трохи додати з бюджету. Але на 24-й рік вони вже дали свої клопотання. Десь поза 300 тисяч є, що їм ще треба до закінчення робіт. Відповідно, у нас є нова програма, але тепер співфінансування не 70 на 30, а 60 на 40. Клопотання є, буде зараз чергова сесія, то ми будемо розглядати, щоб їм дати тих 60%, то десь буде біля від 180 до 200 тисяч. Та на завершення ремонту потрібно ще 380 тисяч гривень, додає голова ОСББ Анатолій Куц. Навіть якщо допоможе міська рада, не вистачає ще 180 тисяч. Де візьмуть ці гроші – питання поки відкрите. Депутат міськради Василь Кашуба каже, хвилюється не лише про мешканців будинку, але й про перехожих. Головне, щоб має на увазі був будинок накритий, щоб не руйнувалася будівля. Але коли, вибачте, дах відкритий, бо є сніг, дощ, вітер, воно, ви самі бачили, воно руйнується. Особливо, не дай Бог, вітер, раптово то того півдаху може піти тільки так. Додамо, що питання збідованого будинку розглянуть на сесії Буської міської ради наступного тижня. Неля Прихідько, Михайло Тарчинець та Юрій Кісь. Програма «Очі». Львівщина стала третьою в державі за підсумками реалізації проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Він належить до загальнонаціональної програми президента і його втілюють з 2021 року. За цей час на Львівщині понад 88 тисяч людей долучились до заходів програми. Координує проєкт Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Активні парки – це не просто майданчик з перекладинами для підтягування, як може здатись на перший погляд. Насправді, це можливість для людей безкоштовно займатися спортом. Оксана Борох – координаторка проєкту «Активні парки на Золочівщині». Розповідає, як за два роки змінилася її громада. Я помітила на початку, люди, ну ті, з ким я вже працювала, прийшли на тренування, а решта, хтось там перехожий, просто стояли, дивилися. Інколи їх запрошували, що приєднуйтесь до нас, то вони так, ні-ні-ні, я збоку постою, подивлюсь. Зараз вже помінялося, чи якийсь кредит довіри вже є, не знаю. Сміливіше підходять, пробують, займаються. Оксана прийшла в центр «Спорт для всіх» просто займатись. За рік стала там тренеркою, а ще за рік очолила його на Золочівщині. Жінка не обмежується локацією, створеною в межах активних парків. Організовує ранкові пробіжки, велопрогулянки, тренування з лікувальної гімнастики та фітнесу. Гарно нам вдаються велопрогулянки. Раз попробували таку невеличку дистанцію, людям сподобалось. Жіночка прийшла, наприклад, в вівторок до нас на перше тренування, потренувалася, а в четвер, каже, я пішла велосипед купила і зразу з нами поїхала. Що було після першого тренування? Вона такий, все в приклад ставлю. Золочівська громада посіла перше місце у всеукраїнському конкурсі «Активні парки для всіх», де потрібно було залучити якнайбільше дітей шкільного віку до рухової активності. Організували захід за участі 362 школярів. Діти прийшли, позаймались, їм це сподобалося. Запропонували своїм друзям, на другий раз прийшло ще більше. І ось так потрошки-потрошки і розвинулося. Начальник обласного управління молоді та спорту Роман Хім'як розповідає, в межах програми «Активні парки» вдалося провести більш ніж 6 тисяч заходів у 46 громадах області, залучених в проєкт, і задіяти 185 локацій для тренувань. Відгуки, які отримали по завершенню цьогорічного сезону, всі зводилися до того, чи буде продовжено проєкт у 2024 році. І можемо сьогодні ствердо анонсувати, що так, вже в цьому році проєкт буде продовжено. Згідно відповідного наказу міністерства, для Львівщини передбачена кількість координаторів
47 таких фахівців, які будуть працювати. Звісно, ми хочемо, щоб це було усі 73 громади. Зі своєї сторони будемо закликати долучатися громади, які цього року не брали участі в проєкті. Цього року локації проєкту «Активні парки» планують зробити доступними для тренувань військових та ветеранів з пораненнями і забезпечити їх кваліфікованими тренерами. Це останній матеріал у випуску. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Дякуємо, що допомагаєте наближати нашу спільну перемогу. А з понеділка для вас у цій студії працюватиме мій колега Віталій Ковала. Спокійних нам усім вихідних і до зустрічі в ефірі.